1 червня до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції зателефонувала жінка і повідомила про те, що неподалік від міської дитячої лікарні бродячі пси рвуть людське тіло. На місці, що його вказала жінка, правоохоронці виявили труп молодої жінки за знаками насильницької смерті. До того ж, мертве тіло спотворили собаки. Містом стали поширюватися чутки про появу у Слов'янську чергового маньяка. Документів у загиблої не було, тож знадобився час, щоб встановити особу жінки. В настоящее время личность потерпевшей и личность подозреваемого установлены, проводятся следственные мероприятия. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье 115 Уголовного кодексу України «Умисне вбивство». Після проведення первинних слідчих дій і обрання запобіжного заходу відносно підозрюваного, правоохоронці обіцяють розповісти подробиці звірячого вбивства.